Новорічні свята в самому розгарі. І ми продовжуємо оглядати танки з новорічних коробок World of Tanks. І сьогодні у нас китайський тяж 10 рівня БЗТ-70. БЗТ-70 – китайський важкий танк 10 рівня. Швидкість пересування компенсується разючою бронею та потужною гарматою. Це класичний штурмовий танк, який може ефективно захищати рубежі чи продавлювати позиції супротивника. По характеристикам. Вогнева міць. Середня шкода 850. Заряджання гармати 16,5. Розкид 0,38. Час зведення 2,56. ДПМчик 300. Дуже і дуже солідно. 850 середня шкода, здебільшого вилітає і 900, і 1000. А також ми маємо ж фугаси. Фугаси ж середня шкода 1200 і пробивання 90. І може вилітити навіть на 1500. Я не знаю на 1500, але на 1300 в мене точно вилітало. Пробивання. Пробивання голдою 330. До речі, дуже непогано. І на ББшках 256. Ну кому потрібні ті ББшки, всі зараз грають на голді. Бронювання. Корпус у нас. Бронювання корпуса 320. Пише дуже солідна. Така ВЛДшечка 320, борта 120. Башта теж зашита намертво, окрім лючків, зрозуміло. 300 і 170 борта башні. Теж навіть інколи бортами витанковується. Якщо так подивитись, башта зашита намертво, окрім лючків і кришки. Корпус теж витанковлює. У нас НЛД пробивають як хочуть і куди хочуть, але якщо трошки довернути, якщо ми так дивимось, трошки довернути, 295 уже НЛД. Ну така, кругова броня є, можна танкувати, від борта теж можна стояти, хоч і пише, що 240, 250, але є екрани. Є додаткові екрани, які зачасту в основному прошивають всі в НЛД і прошивають всі лючки. Але буває часто такі приколи, що стріляєш йому, наприклад, навіть сюди, під таким кутом, і воно не пробиває, бо є екрани. По рухливості. Що маємо? Маємо масу 105 тонн, потужність 1200, 11. 11 потужність на тонну, не дуже так і сильно. Але максимальна швидкість 28. Добре, що 28, хоча б не 20 там, як у маусів, і не повільніше. 28 це можна терпіти. І погнали вже конкретно в бій. Поговоримо про цю машинку конкретно в бою. Ми попали на карту Фьорди. Непогана карта для цього танку. Є насипи, є рельєфи якісь, можна від башки витанковувати, можна розмінюватись, їхати з тяжами один на один. І ми так і робимо. Тут нам везе, можна сказати. Можна сказати везе, можна сказати і не везе. Одразу тут є розлом. Відкривається портал, так званий, і вороги починають перти. І от я виїжджаю просто тупо бортом. Зараз. От, можете звернути увагу, я виїжджаю просто бортом. Він пах, не пробиває акумулятосом, тому що екрани я даю йому одразу на 900. От приємно, як вліпиш комусь на цьому танку, дуже і дуже приємно. Вороги тремтять, так би мовити. Але є одне але. Це його дуже крива гармата, яка може не втрапити в таких ситуаціях, що це просто жахіття. Це неможливо от витримати. Деколи, як почнеш 1, 2, 3, 4, 5 і всі промахи. Але як втрапить, то косарик відсече. От зараз наблюдаємо. Ташкін помиляється. Цього не стріляємо, тому що акумулятоси ми не проб'ємо його. Ташкін от зараз помиляється. Виїжджаємо. Як? Як? І що у нас тут відбувається? Я розумію, що їх реально тут дофіга. Вони всі злі. Мої помирають. Тільки тут залишився КР-1 по факту і тупе 4 хеві. І я вирішую, що мені потрібно просто звалювати. Оце і є така
привілегія танку навіть без турбіни. Я можу їхати 28, і це не 20-ка, і вже хоч якось убігати. От я їду, вони там ще тримаються трохи, я сподіваюсь, хоч би Яга тут не виїхала, або ще хтось. І спокійно, бо я розумію, що якщо я займаю, це танк DOT, можна так сказати, якщо я займаю позицію десь від дефу, від рельєфу, від будинку, ще від чогось, то все, мені неможливо нічого зробити. І тут я просто оп, і він мене акурат не здоганяє. Я вже розумію, що все. Тут вони приплили. І спокійнесенько розвертаюсь, стаю їх приймати біля будинку. А чому ні? А чому ні? Прийомка на цьому танку дуже приємна, тому що вони їдуть, а ти просто відсікаєш їм по 1000. От. Так. Тут відсікли. Тут його ми відсікли. Наступний. І вони тут рашать цілою толпою. Ще 4-7, ми ще начебто як зливаємось. Тут їде цей пацанчик, а ну-ка. Оп! О, другий раз. Та ж сама єрунда. БЗ-75, повне зведення, НЛД. Можна сказати, що гармата просто йому в НЛД дивиться. По факту нічого, але він теж нам везе, він теж мене не пробиває. Тут така напружена ситуація пішла. Але мої союзнички там прикривають добре. Бачати, конвой, і ще щось на щось здатен. І я тут теж не сплю. І стараюсь підловити ворога на помилці. Тут якийсь постріл. Шух! Просто якийсь цирк. 15 років чи скільки грі у нас скаче приціл. Тут вони трошки оборзіли. І я вийшов наказати. 900. Будь ласка. І вони начебто так давлять, начебто 4,8. Але що вони можуть зробити? Я їх просто ваншочу всіх. От цей заїхав. Оп, броня. Броня нас частенько виручає. Досилач зараз нас виручить теж. Оп, ми його добрали. Дивлюсь Ташкін. Солодкий. Дивлюсь Кайрашкін. І ще мені важливо зараз КР-1 добрати. От такий начебто простий бій. Стоїмо, кайфуємо. Нікуди не їдемо. Вони на нас сіпруть, ми їх відсікаємо. Оп, вони нас не пробивають. Красота? Красота, я вважаю. Оп, знову перезарядочка. Тут виїжджаю не Ташкіна стріляю, а вирішую добрати фраг. Тому що ситуація так чи так напружена ще. І вже нормально. Вже розтащили. Кадешечку свою дочікуюсь. І виїжджаю на пофіг йому, просто в ВЛД даю. Взагалі. Пам! Все. Деф. Що тут у нас по дефу? 1, 2, 3, 4, 5, так? 5, так, ага. От 5 танків просто ми поклали. Ну, зрозуміло, що не без допомоги союзничків, але все одно, так би мовити, танк може. Деф він дефить дуже файно. І, друзі, фану ради, пропоную ще зганяти в лайв режимі бій на фул-фугасах. Фану ради. Подивимось, як воно. Фул-фугаси можуть чи не можуть на цьому танку. Я ж думаю, це багато людей буде на фул-фугасах ганяти, що плюнув 1200, от 600 вилітає. Так що вперед. Подивимось в лайв режимі, як воно. Ну, полетимо, я думаю, одразу в центр. В центрі 100% якийсь хершкефер, якийсь Боркенкейфер, якийсь ФВ, 90 пробиття маємо. Ну зараз по фану. Я не знаю. Це фанова історія в лайв режимі. Фул-фугаси. Чи може на фул-фугасах, чи ні? Цікаво. Чи може щось на фул-фугасах? От просто їдемо на міст. Навіть я не брав ні камулятоса, нічого, щоб не було тут соблазну. Да, підпал. Ну, блін, маловато якось. Чи у нього чи закалка? Може у нього загартування-то. 160 якось, але... А, ми йому каток збили.
Нормально. 500. Але ми критуємо там, напевно, все на світі, що тільки можемо кританути. Просто все к чертякам критуємо їм. От би якби ЛТ підставився. 142. Ну таке, блін, дивись, вони там рашать, блін. От би зараз мені звиклі снаряди не завадили тут, але фугаси у нас по фану. А, пофіг, ну 200, ну таке, друзі. Фугаси якось стільки разів вже встрілили, а жодного демеджу нема толком. 200, що то є 200? Давай хоч вицілювати ту. На! Отак приємніше набагато. Друзі, так набагато приємніше фулфугаси наші відчувають себе. Чекай. Лінський. Ну хотів його дуже всікти, блін, а він не пробивається. Я так хотів його впарити на 1000. Жорстко. Довго це все мотив. Дуже довго це все я замучував. А ми фугасами в силует, нам пофіг взагалі. Нам просто по барабану все. Ми силует фугасами все. На! Це алкоголізм натуральний. Це натуральний алкоголізм на фугасах. Але фаново, мені подобається. Но! В лице на 400! Ну, Хершкефер, готуйся. Ага, тут уже Боркін. Блін, в лице на 400, це дуже жорстко. Ну. І що нам робити, пацан? Хершкефера треба контрити. Треба йому відмстити за його злодіяння. На! Тримай, малюк! Погано, що в мене фугаси. Зараз би мені допомогли б мені камулятосики. А може якийсь підпал? Безтолковий, ні? Давай підпал. Ні. Але, блін! Просто 4500! Просто 4500 на фулфугасах! Якби не команда, то просто настріляти було б неймовірна кількість демеджу. Це супер круть, друзі. Блін, фулфугаси тема. Так що, друзі, і блін, майже 5к демеджу на фугасах. Клас. Фугаси супер.